Тернопіль завітав герой культової голівудської кіноепопеї «Зоряні війни» магістр Йода. Втілений у скульптурі, він зустрічає відвідувачів біля одного з місцевих ресторанів. Він тимчасово гостює в нас. Я думаю, що зовсім скоро він продовжує змінювати дислокацію і, надіюсь, навесні знайде вже постійне своє місце у нашому місті. Люди приходять повз, фотографуються і сприймаються позитивно, однозначно. Він нам додає сили, так як він мастер, він дає нам силу. Тернополянин Сергій Кутузов – ініціатор виготовлення скульптури. Розповідає, ідея виникла ще 3 роки тому, коли у Тернополі планували встановити пам'ятник вчителю за 1 мільйон гривень із громадського бюджету. Виникла ідея якось зробити з безмістовної затії, зробити, надати тому якийсь зміст. І відповідно ми там з колегами написали петицію про те, щоб, оскільки вже виграні, гроші виграні, а концепції немає, що за вчитель, ми вирішили створити таке бачення свого вчителя. Петиція вона була розглянута, там до великої міри просто проігнорована, але ідея якось почала жити. Тому кошти на встановлення пам'ятника жертвували усі, кого зацікавила ідея. Друзі, знайомі Сергія, користувачі соцмереж. Загалом зібрали більше 226 тисяч гривень. Сам герой так, він уособлює мудрість в собі. Тому мудрості нам зараз в світі дуже сильно не вистачає. Постійне місце для пам'ятника поки шукають.